У вас є вихідні, щоб запастися. Вже з понеділка випивка для українців знову подорожчує. Півлітрової пляшки горілки за 65 гривень. В магазинах ви більше не знайдете. 9 вересня набуває чинності постанова уряду про підвищення мінімальних цін на деякі види алкоголю. Відтак, вартість спиртного виросте на 20%. Уже після вихідних найдешевша пляшка коньяку коштуватиме не менш ніж 120 гривень, а за півлітра горілки доведеться віддавати 80 гривень. Найдешевше вино продаватимуть за 40, це якщо у м'якій упаковці. У скляній тарі воно коштуватиме усі 80 гривень. Якщо ж захочеться посмакувати віскі, то за нього доведеться викласти усі 160 гривень. Таке подорожчання закономірне, вважають експерти. Адже за рік майже на чверть зросла вартість спирту та підвищились акцизи. Закусити теж стане дорожче. Та якщо горілкою можна запастися, то хліба наперед не накупиш. Він теж обіцяє подорожчати на кілька гривень вже в найближчі півроку. Внутрішні ціни на хліб залежать від зовнішніх. Врожай цього року нижчий, а тому продають його дорожче. Подорожчає хліб ще й тому, що виробників цього продукту меншає. Раніше в кожному регіоні було безліч хлібзаводів. Зараз же ринок монополізується. Залишаються лише великі підприємства. Подорожчання хліба буде поетапним, кажуть експерти. Ціна на нього поступово ростиме протягом всього півріччя. На 10% до нового року. І ще на 10 протягом зими. Також дорожчими стануть інші хлібобулочні вироби та макарони. Майже готові. Цьогоріч батареї у будинках українців стануть гарячими, як ніколи вчасно, обіцяють урядовці. Та чи в усіх регіонах країни прогноз на новий опалювальний сезон сміливо можна назвати теплим? До холодів вже готові 97% шкіл, 96% дитячих садків та понад 90% лікарень. Самі ж котельні комунальної теплоенергетики підготували на 85%. Урядовці зазначають, завершити підготовку до опалювального сезону встигнуть, бо ж мають запас часу аж до 15 вересня. Попри успішність цьогорічних налаштувань, є і проблемні регіони. Відстають Львівська, Тернопільська, Черкаська, Чернівецька області та Київ.